Sim. Um pouco chão. Eu tenho que escrever muito. Доброго дня всім. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Может быть. Так, час 14 годин. Починаємо роботу нашої вченої ради. Доброго дня, шановні члени разової спеціалізованої вченої ради і присутні. Починаємо публічний захист дисертації Конана Владислава Валентиновича на тему удосконалення процесу моніторингу стану контейнерних вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень, що подана на здобуття наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 271 морський та внутрішній водний транспорт. Наше засідання проводиться в онлайн форматі. Нагадую, що відповідно до порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44, та згідно до наказу ректора Національного університету Одеська морська академія від 07 грудня 2023 року номер 453, у Національному університеті Одеська морська академія створена разова вчена спеціалізована вчена рада з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії Конана Владислава Валентиновича в галузі знань 27 транспорт за спеціальністю 271 морський та річковий морський та внутрішній водний транспорт. Персональний склад вченої ради, який включає голову, двох рецензентів і двох опонентів, а саме голова Петров Ігор Михайлович,
доктор технічних наук, професор кафедри морських перевезень Національного університету Одеська морська академія. Рецензенти: Піпченко Олександр Дмитрович, доктор технічних наук, доцент, завідувач кафедри безпеки морського судноплавства Інституту післядипломної освіти, Центр підготовки та атестації плавскладу Національного університету Одеська морська академія. Харченко Роман Юрійович, кандидат технічних наук, доцент кафедри морського радіозв'язку Національного університету Одеська морська академія. Офіційні опоненти: Бень Андрій Павлович, кандидат технічних наук, професор, проректор з науково-педагогічної роботи Херсонської державної морської академії. Дрожжин Олексій Леонідович, кандидат технічних наук, доцент кафедри експлуатації флоту і технології морських перевезень Одеського государственного державного національного морського університету, пробачте. Також на засіданні присутній керівник здобувача, кандидат технічних наук, старший науковий співробітник, професор Савчук Віктор Дмитрович. Повідомляємо присутніх, що відповідно до вимог порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи по присудженню ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 січня номер 44, після завершення навчання за програмою підготовки здобувач отримав академічну довідку про виконання освітньо-наукової програми і висновок наукового керівника, а також після проведення публічної презентації наукових результатів дисертації та її обговорення на засіданні науково-технічної на засідання структурного підрозділу, яким було призначено навчально-науковий інститут навігації, отримав позитивний висновок про наукову новізну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації. Академічна довідка, відгук керівника, висновок про наукову новізну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації надані до разової спеціалізованої ради. Також до разової ради надані копії наукових публікацій, в яких висвітлено наукові результати дисертації. Разовою спеціалізованою вченою радою та здобувачом виконані всі вимоги стосовно оприлюднення на офіційному веб-сайті університету електронної копії дисертації, інформації про склад разової ради, посилання на веб-сайт, де здійснюється трансляція захисту дисертації. Друкований примірник дисертації передано до бібліотеки університету. Електронний примірник дисертації подано до Державної наукової установи Український інститут науково-технічної інформації та експертизи та інформації. Також вся необхідна інформація розміщена на офіційному ресурсі інформаційної системи Національного агентства ID-3750. Шановні присутні, наше засідання проходить в онлайн-форматі, і зараз ми фіксуємо присутніх на нараді членів разової спеціалізованої вченої ради АСАМЕ. Голова: Петров Ігор Михайлович, науковий ступінь доктор технічних наук, присуджений в 2021 році, спеціальність 052220, експлуатація та ремонт засобів транспорту.
засобів транспорту. Рецензенти. Рецензент. Тіпченко Олександр Дмитрович. Науковий ступень доктор технічних наук, присуджений у 2021 році, спеціальність 05-22-13, навігація та управління рухом. Харченко Роман Юрійович, науковий ступень кандидат технічних наук, присуджений у 2019 році, спеціальність 05-22-20, експлуатація та ремонт засобів транспорту. Офіційні опоненти. Бень Андрій Павлович, науковий ступень, кандидат технічних наук, присуджений у 2001 році, спеціальність 05-13-06, інформаційні технології. Трожин Олексій Леонідович, науковий ступень, кандидат технічних наук, присуджений у 2019 році, спеціальність 05-22-01, транспортні технології. Шановні присутні, наявність повного складу разової спеціалізованої вченої ради та оголошені дані свідчать про правоможність засідання разової ради у Національному університеті Одеська морська академія. Є заперечення у присутніх? Немає. Дякую. Заперечень немає. Ми також фіксуємо усіх присутніх на засіданні і оголосимо повний состав присутніх у процесі засідання. Шановні члени разової ради, на початку нашого засідання нам потрібно визначити, хто має з членів разової вченої ради реальний чи, може, потенційний конфлікт інтересів щодо здобувача або його наукового керівника. Почну з себе. Я, як голова разової ради, не маю ні реального, ні потенційного конфлікту інтересів щодо здобувача або його наукового керівника. Олександру Дмитровичу, будь ласка, ваша відповідь на це запитання. Також немає потенційного чи конфлікту інтересів. Дякую. Романе Юрійовичу, ви, будь ласка. Конфлікту інтересів не маю. Все. Дякую. Андрію Павловичу, чи у вас є конфлікт інтересів щодо здобувача або його наукового керівника? Конфлікту інтересів не маю. Дякую. У мене Петров теж немає. Олексію Леонідовичу, будь ласка, ваша відповідь на це питання. Конфлікт інтересів. Ні, не маю ані реального, ані потенційного конфлікту інтересів. Дякую. Таким чином, як свідчить із доповідей, реального чи потенційного конфлікту інтересів щодо здобувача або його наукового керівника немає у жодного члена разової ради. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради, я доповідаю вам, що Кононом Владиславом Валентиновичем подані до спеціалізованої ради наступні документи. Заява щодо проведення його атестації, копія першої сторінки паспорта громадянина України, копія диплома магістра, витяг з наказу про зарахування до аспірантури Національного університету Одеська морська академія, академічна довідка про виконання освітньої наукової програми за спеціальністю 271 морський та внутрішній водний транспорт, висновок наукового керівника, кандидата технічних наук професора Савчука Віктора Дмитровича, висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації,
Дисертація в друкованому і електронному вигляді. Копії наукових публікацій, зарахованих за темою дисертацію. Хочу засвідчити при цьому, що всі подані документи відповідають встановленим державним вимогам. Вимогам, простіть. Ще раз нагадую, що для забезпечення прозорості захисту дисертації на офіційному сайті Національного університету Одеська морська академія своєчасно були розміщені усі необхідні матеріали щодо дисертації Конана Владислава Леонідовича, а саме дата та час проведення захисту дисертації, примірник дисертації, висновок про наукову новізну, теоретичне та практичне значення результатів, відгуки опонентів, рецензії рецензентів. Шановні члени Разової ради, присутні, для викладення змісту та основних положень дисертації слово надається здобувачу Конану Владиславу Валентиновичу. Будь ласка, Владислав Валентинович. Так, Ігор Михайлович, чи можете ви мені надати змогу транслювати мій екран? Будь ласка. Так. Звісно. Демонструйте, що вам заперечую. Дякую. Нема заперечень? Так, Ігор Михайлович, воно ще пише, що я не можу транслювати. Host disabled. А, мова йде, я перепрошую, про технічну змогу. Там треба натиснути. Я маю додати змогу, да. Демонстрація екрану. Так? Да? Ні, там треба дозволити. Чи скрін, чи поділитися екраном. Так, і біля цієї кнопочки Share Screen, там є стрілочка. Коли ви натиснете її, там з'явиться, що можна дозволити всім ділитися екран. І тоді здобувач зможе також поділитися своїм екраном. У нижньому полі, Ігоре Михайловичу, в нижньому полі там є така іконка стрілочкою. Дозволити всім ділитися екраном. В нижньому полі? В нижньому полі, так. Там, де є там мікрофон, стоп-відео, учасники. І є така іконка Share Screen. Тобто ви маєте нажати на неї і дозволити всім ділитися екраном. Велика зелена. Ну, поділитись, так? Да? Да, поділитись. Так. Ні. Дозволити іншим. Я не бачу. От то, що ви нажимали, Ігоре Михайловичу, і не ви ділитеся екраном, а дозволяєте всім ділитися екраном. Дозволити іншим. Зараз я, будь ласка, пару хвилин почекайте. Я зараз надішлю у чат картинку, як це має виглядати. Вже надіслав.
Раз. Будем экране транслировать. Владислав Александрович. Так. Я Готовы? тут. Так, наразі ще не можу демонструвати. Так, Владислав? є зараз Є. у презентацію. Так. Так, чи видно презентацію? Видно. Дякую. Так. Власне. Я розпочну. Шановні члени спеціалізованої вченої ради та присутні, ще раз доброго дня. До вашої уваги надається доповідь з результатами дисертаційного дослідження за темою удосконалення процесу моніторингу стану контейнерних вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень. Сучасні контейнерні перевезення є одним з найпрогресивніших видів транспортування вантажів морем. Для них застосовані як всі загальні ризики, властиві судноплавній галузі, так притаманні й свої унікальні ризики, зумовлені особливостями конструкції контейнерних суден, їх вантажів, технологіями перевезення і проведення вантажних робіт. Також із зростанням розмірів суден, зокрема на контейнерному флоті, виникають нові виклики для забезпечення безпеки морських перевезень і судноплавства. В цьому контексті занепокоєння у галузі викликають тенденції виникнення на контейнерному флоті інцидентів, пов'язаних із займанням вантажів. Окремої уваги в даному аспекті потребують питання перевезення небезпечних вантажів, можливі розташування яких за класами хоча й декларуються у відповідних суднових документах, таких як, наприклад, Document of Compliance for the Carriage of Dangerous Goods, а їх фактичне розміщення під час рейсу повинно відповідати вантажному плану, на практиці мають місце випадки незадекларованих або неправильно задекларованих небезпечних вантажів, що в свою чергу негативно впливає на ризики аварійних ситуацій. Базуючись на ідеї, що типовою проблемою суднових екіпажів у боротьбі з пожежею є питання наявності достатнього запасу часу для ідентифікації джерела займання, його місця заходження, а також для вирішення інших задач пожежної безпеки, існує ряд робіт, що пропонують використання різних типів сенсорів, їх варіанти розміщення, системи виявлення і гасіння пожежі в межах розумного, наприклад, в межах розумного вантажного контейнера, застосування нейронних мереж в різних контекстах обробки даних тощо. Таким чином, аналізом досліджень, статистичних даних і інших матеріалів обґрунтовується вибір теми даного дисертаційного дослідження і зумовлюється актуальність його основного напрямку, а саме удосконалення процесу моніторингу за температурним станом контейнерних вантажів в контексті забезпечення безпеки морських перевезень. В рамках методологічного забезпечення даного дисертаційного дослідження було сформовано його технологічну карту, у відповідності до якої визначено запит практики, мету, наукову гіпотезу, головне завдання дослідження, що представлене трьома окремими складовими. Мета даного дисертаційного дослідження полягає в забезпеченні безпеки морських перевезень на контейнерному флоті і зменшенні негативного впливу людського фактору шляхом удосконалення процесу моніторингу стану вантажів контейнерного судна та відповідної ідентифікації джерела займання. У відповідності до мети представлена наукова гіпотеза, що сформульована як можливість використання термографічних пристроїв в контексті удосконалення процесів моніторингу температурного стану вантажів контейнерного судна та відповідної ідентифікації джерела займання в реальному часі. Об'єктом даного дослідження є процес моніторингу за температурним станом вантажів при їх перевезеннях контейнерним флотом. Предмет дослідження, в свою чергу, представлений методами оцінки моніторингу теплового стану контейнерних вантажів. Головне завдання дисертаційного дослідження полягає в розробці методу оцінки фону теплового випромінювання контейнерних вантажів та ідентифікації контейнера джерела займання
із залученням деякої кількості тепловізорів та визначеної схеми їх розміщення в реальному часі з врахуванням сліпих зон сумарного поля зору тепловізорів. Для вирішення головного завдання даного дисертаційного дослідження воно було розділено на допоміжні задачі. А саме, перше, розробка методу ідентифікації джерела займання в полі зору одиничного тепловізору в межах монтажного простору контейнеровозу за наявності деякої кількості об'єктів спостереження. Друге, визначення параметрів та залежностей для складання схеми розміщення тепловізорів у монтажному просторі контейнеровозу з урахуванням суднових умов перевезення вантажів та особливостей такої схеми. Третє, розробка алгоритмів обробки температурних даних та оцінки стану вантажів у сліпих зонах спільного поля зору деякої кількості тепловізорів в контексті системи безперервного спостереження за температурним станом контейнерних вантажів. Досягнення вирішення першого допоміжного завдання реалізується виконанням натурних спостережень і визначенням параметрів налаштування тепловізорів та вихідних зображень, моделюванням поля зору одиничного тепловізору, визначенням та формалізацією залежностей між координатними системами об'єктів спостереження і їх зображень в суднових умовах використання та формалізацією даних таких зображень. Особливу увагу в контексті інструментальних параметрів тепловізійного обладнання, наданих в його специфікаціях, слід приділяти горизонтальному, вертикальному кутам поля зору камери, а також її фокусу, які в комбінації з відстанню до об'єкту спостереження формують осічену піраміду поля зору камери. На рисунку 3.6 зображена піраміда поля зору тепловізійної камери. Точка С – вершина піраміди SABCD і є центром проекції тепловізійної камери. Точка О-штрих – точка перетину висоти СО з меншою основою усіченої піраміди, причому СО-штрих дорівнює фокусній відстані камери. На рисунку 3.7 схематично зображено розташування тепловізійної камери в межах кроспалуби в вантажному просторі судна в проекції на площину Y1Z1 таким чином, що піраміда її кута зору повернута на кут гамма за годинниковою стрілкою охоплює деяку кількість ку контейнерів. В результаті нескладних перетворень можна отримати вираз 3.7 для сторони КФ трикутника ФМК, що визначає характерний розмір об'єкту спостереження в контексті даного завдання, а також вираз 3.8 для максимального куту повороту гамми. Положення зображення в момент фотографування визначається трьома елементами внутрішнього та шістьма елементами зовнішнього орієнтування. До внутрішніх елементів відносяться фокус камери F і координати головної точки О-штрих. При цьому зовнішніми елементами є координати центру проекції S, кути омега, гамма та капа. Координати об'єкта та його зображення пов'язані через зрівняння колінеарності, яке може бути представлено системою 3.9. Координати вектору R-штрих в системі координат об'єкта можуть бути визначені за формулою 3.10, де A – це матриця напрямних косинусів, значення якої визначаються значеннями елементів зовнішнього орієнтування, саме кутів омега, гамма та капа, та можуть бути представлені формулою 3.11. Якщо початок системи координат об'єкту спостереження для кожної окремої камери зіставити з відповідним центром проекції, то матриця перетворення координат А рівняння 3.11 стає одиничною матрицею третього порядку, а рівняння 3.9 набуває вигляду 3.13. Оскільки в загальному випадку координати зображення частіше відраховуються не від центра проекції, а від її дальнього лівого верхнього кута, як представлено на рисунку 3.10, координати зображення можуть бути визначені залежністю 3.14. Для формування кольорового зображення використовується комбінація декількох монохромних зображень, і у випадку схеми червоний, зелений, синій вона може бути представлена вектором з трьох інтенсивностей 3.16. Таким чином, цифрове RGB зображення може бути представлено матрицею векторів 3.17 та, як зображено на рисунку 3.11, у вигляді стека трьох монохромних компонентів. Оскільки при використанні тепловізору кожному пікселю зображення відповідає деяка температура його термального слою, ідентифікація джерела займання може бути здійснена шляхом зіставлення динамічних інфрачервоних даних об'єкта з даними про його положення за допомогою зображень в інфрачервоному і видимому спектрах, а матриця температур в полі зору пристрою може бути представлена у вигляді 3.19. Оскільки зображення контейнеру з урахуванням перспективної проекції може займати велику частину зображення для найближчих об'єктів і маленьку для віддалених, то координати контейнерів відносно положення камери можуть бути визначені для певної області зображення, що називається областю інтересу, може бути представлена матрицею у вигляді 3.20. Таким чином, контейнер, в якому відбувається займання, може бути визначений за зміною інтенсивності палітри та за допомогою даних про розташування камери у вантажній зоні судна. В свою чергу, конкретне значення температури в сцені і області інтересу може бути отримано з векторів 3.21. Вирішення другого допоміжного завдання досягається шляхом визначення та формалізації параметрів, необхідних для складання схеми розміщення певної кількості тепловізорів у вантажному просторі контейнерного судна.
Система спостереження за температурним станом контейнерних вантажів в контексті даного дослідження потребує використання деякої кількості камер, що сформують сумарне поле зору, та відповідного алгоритму для забезпечення функціонування такої системи. Кількість таких камер залежить від ряду параметрів, а саме від кількості контейнерів в полі зору одиничного тепловізору, від загальної кількості контейнерів у вантажному просторі, кількості контейнерів у сліпій зоні сумарного поля зору камер, кількості умовних секцій вантажного простору, де кількість контейнерів такої секції менша за кількість контейнерів в полі зору одиничного тепловізору, від кількості контейнерів в межах зазначених умовних секцій вантажного простору. Розташування теплових камер повинно максимально забезпечувати перекриття всієї спостережуваної площини їх сумарним полем зору. В цьому контексті концепція розміщення тепловізорів у вантажному просторі контейнеровоза в площині паралельній до площини Middle-Span-Wall та схематично представлена на рисунку 4.1. Розрахунок необхідної кількості камер може бути зведений до вигляду 4.6, де отримана кількість камер NC може бути округлена до найбільшого цілого числа. Для вирішення третього допоміжного завдання необхідно розробити алгоритми обробки даних зі встановлених датчиків, що будуть враховувати наявність сліпих зон сумарного поля зору тепловізорів для оцінки стану спостерігаємих вантажів і визначення джерела займання в межах такого поля зору, його температури і позиції. Для врахування сліпих зон також необхідно імплементувати алгоритм визначення джерела займання за обмеженими вхідними даними. В загальному вигляді на фізичному рівні система моніторингу контейнерних вантажів може бути представлена блок-схемою її фізичних компонентів, як представлено на рисунку 4.2. З метою реалізації її функціональних залежностей, побудування відповідних алгоритмів обробки даних, визначення та визначення її програмної архітектури може бути використано мовою графічного опису для об'єктного моделювання UML. На представленій діаграмі класів позначені 6 основних класів для забезпечення функціонування системи та один інтерфейс, а саме клас DataPort, що забезпечує обмін даними з підключеними сенсорами, клас DataProcessor, націлений на загальне керування встановленим алгоритмом програмного забезпечення, що реалізує інтерфейс iDataProvider та використовує об'єкти класів DataContainer та Object для встановлення відповідності між даними сенсору і визначеною колекцією об'єктів. В даному випадку контейнерів для кожної конкретної пари зображень. Клас UI-Handler, що відповідає за взаємодію програмного забезпечення з користувачем і вивід результатів обчислення на засоби сповіщення, такі як, наприклад, монітор комп'ютеру. Та клас DNN, що відповідає нейронній мережі і виконує роль оцінки положення і температури потенційного джерела займання, що може знаходитися поза межами поля зору тепловізорів. Блок-схема програмного забезпечення для системи моніторингу температурного стану контейнерних вантажів в загальному вигляді представлена на рисунку 4.8. Оскільки завдання визначення температури контейнерів поза межами сумарного поля зору тепловізорів передбачає розв'язання деякої залежності від змінних, що залежать від багатьох факторів, таких як, наприклад, ступінь завантаженості контейнерів, тип вантажу, їх розміщення, теплопровідність тощо, а їх визначення може виявитись складним або іноді навіть нерозв'язним завданням через відсутність необхідних і достатніх вхідних даних, пропонується використання нейронної мережі в цьому зв'язку. В рамках даного дослідження пропонується використання багатошарового перцептрону через його відносно нескладну реалізацію та відповідність встановленому завданню. Таким чином, на вхідний шар нейронної мережі пропонується передавати значення максимальних температур і відповідних до них позицій контейнерів, що визначаються на кожному окремому тепловізорі. Кількість прихованих шарів і відповідно до кожного з них кількість нейронів встановлюється в процесі навчання мережі, що повинно бути спрямовано на отримання в результаті її роботи, значень температури відповідної позиції для такого контейнера джерела займання, який розташовано поза межами поля зору тепловізора. Навчання багатошарового перцептрону пропонується виконувати методом зворотнього розповсюдження помилки з використанням наборів даних симуляційного середовища, призначеного для виконання імітаційного моделювання. Незважаючи на те, що існує низка досліджень щодо моделювання теплообміну відповідних імітаційних систем, придатної моделі, яка б дозволяла проведення експерименту в контексті даної роботи, знайдено не було. Тому таке середовище пропонується формувати із застосуванням засобів та інструментів середовища Unity, мови програмування C-Sharp, а її концепцію базувати, виходячи з основ теорії теплообміну. Моделювання процесу теплообміну для вирішення встановленого завдання може бути зведено до розв'язання задачі теплообміну через плоску стінку. Оскільки температурне поле в даному контексті змінюється протягом часу, то теплообмін для кожної стінки слід розглядати як нестаціонарний процес. Аналітичний розв'язок граничної задачі нестаціонарної теорії теплопровідності вперше був отриманий Фур'є, і для стінки контейнера при її розгляді в якості нескінченної пластини може бути представлений рівняннями 5,5, 5,7.
Так, для формування моделі імітаційного середовища було визначено наступні початкові умови. Перше, змодельовані контейнери приймаються порожніми за умовами задачі. Друге, вантажним простором імітаційної моделі приймається вантажний трюм. Третє, імітований вантажний трюм повинен бути завантажений лише 40-футовими одиницями. А також теплообмін з елементами конструкції імітованого вантажного трюму не враховується під час моделювання. Таким чином, для виконання імітаційного моделювання було створено тривимірну модель 40-футового контейнера, кожна сторона якого має термічний шар, розділений на кілька сегментів, які можуть змінювати свій колір в залежності від поточного значення температури, як представлено на рисунку 5.5. Оскільки в рамках даної роботи метою експерименту не є дослідження саме фізики теплових процесів, то відповідні залежності можуть бути спрощені з метою підвищення продуктивності симуляції. В свою чергу, для ініціалізації процесів теплообміну в симуляції всередині одного з контейнерів розміщується джерело займання, як представлено на рисунку 5.6, що представляє собою об'єкт, який в першому ланці змінює свою температуру і колір безпосередньо в залежності від значення повзунка температури у графічному інтерфейсі. З метою імітації вантажного простору використано тривимірну модель вантажного трюму контейнерного судна місткістю 48 вантажних одиниць. Процес теплообміну в рамках розробленої симуляції в умовах розміщення вантажів у контейнерному трюмі, як представлено на рисунку 5.8, наведено у площині, паралельній до площини мідельшпангоуту. Кольорова палітра, що була використана в ході симуляції, представлена на рисунку 5.9. Значення температур 0 градусів та 250 градусів за Цельсієм були встановлені в якості мінімального і максимального граничних значень шкали температур відповідно та прийняті задовільними в рамках встановленого завдання. Схема розміщення тепловізорів і вантажних контейнерів з їх відповідними номерами, позначеннями переборок та контейнерів поза межами поля зору спостереження, площині паралельній до площини мідельшпангоута, представлена на рисунку 5.10. Зазначена схема містить 7 тепловізійних камер, 40 контейнерів, що пронумеровані послідовно зліва направо від 0 до 39. При використанні тепловізійного обладнання, що відповідає попередньо наведеним характеристикам та стандартній ширині контейнера, максимальна кількість контейнерів для поля зору одного тепловізору в межах даної симуляції приблизно дорівнює 4 одиницям. Вид кожної з 7 камер у відповідності до загального вигляду симуляції теплообміну представлено на рисунку 5.12. Для симуляції процесу обробки зображень вид кожної з камер проєктується на окрему текстуру, а не виводиться напряму до дисплею. Отримані в результаті обробки дані відображуються у консолі редактора Unity, а також можуть бути виведені до окремих елементів графічного інтерфейсу. Приклад відображення сповіщень для камери номер 4 представлено на рисунку 5.13. Приклад повідомлення, в свою чергу, приклад повідомлення про займання для сповіщення оператора наведено на рисунку 5.14. Визначені значення температур для кожного контейнера, що знаходиться в межах поля зору його відповідної камери, згідно до симуляції, що в загальному вигляді була представлена на рисунку 5.8, зведено до таблиці 5.1. Щодо використання нейронної мережі, в ході експерименту було встановлено, що для отримання найбільш ефективних результатів необхідні дані від принаймні 3 тепловізорів поблизу контейнера, що перевіряється. Також для отримання найбільш точних результатів зазначені тепловізори повинні бути розташовані таким чином, щоб контейнер, який підлягає оцінці, знаходився як можна ближче до середини трикутника, укладеного цими тепловізорами. Результати 5 серій вимірювань з даними від 3 найближчих до шуканого джерела займання тепловізорів, що отримані після навчання мережі, зведено до таблиці 5.2. В 3 з 5 представлених випадків температурна похибка за модулем не перевищувала значення 5 градусів за Цельсієм, а в інших складає 0,02 градуса за Цельсію та 8,21 градуса за Цельсієм відповідно. Тобто загалом за модулем не перевищує 10 градусів. Слід підкреслити, що лише в 3 із 5 представлених серій вимірювань налаштована в даному дослідженні мережа була здатна точно спрогнозувати положення джерела займання. В решті серій точність визначення позиції не перевищувала значень 2 одиниць в будь-якому напрямку. Таким чином, за результатами проведеного імітаційного моделювання і натурних спостережень можна зробити висновок, що запропоновані в попередніх розділах розроблені методи та алгоритми можуть бути використані для реалізації відповідної системи.
Наукова новизна отриманих результатів даного дисертаційного дослідження полягає в удосконаленні процесів моніторингу стану контейнерних вантажів і відповідного визначення контейнера джерела займання шляхом розробки нового методу і моделі системи неперервного спостереження за температурним станом контейнерних вантажів, що також надає можливість автоматизованої ідентифікації джерела займання в режимі реального часу та з використанням термографічного обладнання. В роботі досягнуті наступні результати. Розроблено метод визначення контейнера джерела займання, а саме його температури і позиції. В полі зору одиничного тепловізору при спостереженні деякої кількості контейнерів у вантажному просторі контейнерного судна. Запропоновано параметри і залежності, необхідні для складання схеми розміщення тепловізорів в межах вантажного простору контейнерного судна та з урахуванням суднових умов перевезення вантажів і особливостей такої схеми. Також розроблено алгоритми обробки температурних даних та оцінки стану вантажів, зокрема у сліпих зонах спільного поля зору деякої кількості тепловізорів, в контексті системи безперервного спостереження за температурним станом контейнерних вантажів. Також наукова новизна, перепрошую, отриманих результатів даної роботи захищена патентом на корисну модель. Основні теоретичні і практичні результати, отримані в даному дисертаційному дослідженні, можуть бути впроваджені на контейнерні судна з метою забезпечення морських перевезень та судноплавства. Реалізація їх в зв'язку з існуючими пожежними системами, зокрема пожежогасіння, дозволить використовувати результати дослідження не тільки у системах інформаційного забезпечення, а й може надати можливість в удосконаленні існуючих розробці нових систем і методів контролю за вантажами. Узгодження результатів обробки даних запропонованих алгоритмів із, наприклад, судновими системами позиціонування і супутникового зв'язку можуть стати корисним інструментом для автоматизованого сповіщення судноплавних компаній та інших відповідних служб організацій, а також для трансляції вихідних зображень у видимому та інфрачервоному спектрах, що може стати важливим елементом для вживання вчасних та ефективних мір для зниження наслідків аварійних ситуацій або їх повного запобігання. Вихідні дані за необхідності також можуть бути використані під час розслідувань. Оскільки в контексті забезпечення безпеки морських перевезень та судноплавства особливої уваги потребують питання транспортування небезпечних вантажів, розміщення тепловізорів у вантажному просторі судна може бути узгоджено, наприклад, з призначеними до перевезення небезпечних вантажів зонами, визначеними у відповідних суднових документах, що також може спрощувати врахування відповідних розташувань під час складання вантажного плану. Основним недоліком для реалізації запропонованих алгоритмів є залежність схеми розміщення тепловізорів від конструктивних особливостей вантажного простору судна у кожному окремому випадку. Також зазначена залежність пов'язана з можливим виникненням сліпих зон сумарного поля зору тепловізорів, що потребує вирішення завдання прогнозування стану контейнерів поза межами такого поля зору. Таким чином, подальше дослідження в даному напрямку може бути націлено на розробку методів саме автоматизованого контролю стану вантажів, визначення найбільш оптимальних для використання у суднових умовах пристроїв термографічного спостереження, удосконалення запропонованих методу та алгоритмів моніторингу, як, наприклад, через застосування більш складних алгоритмів нейронних мереж для оцінки стану вантажів за межами спільного поля зору тепловізорів, визначення оптимальних налаштувань для специфічних умов перевезення вантажів, а також подальшу інтеграцію запропонованої моделі методів до відповідних суднових систем. У мене все. Дякую за увагу. Дякую, Владислав Валентинович. Як чуємо? Так, я чую вас добре. Добре. Дякую ще раз. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради та присутні, переходимо до обговорення результатів дисертації. Слід відмітити, що у попередніх запитань до Владислава Валентиновича щодо змісту у письмовій формі запитань не надходило. Тому починаємо обговорення. Є пропозиція першими запитання задавати членам разової вченої ради, потім присутнім. Будь ласка, хто бажаючий? Члени ради. Олександр Дмитрович. Бажаю задати запитання. Владиславе, а як саме в процесі дослідження чи потім експерименту ви наблюдали зміну похибок і змін і динаміку ситуації
при підвищенні температури під час запалення контейнеру. Тобто ви навели похибку, але чи стаціонарна ця температура, чи вона змінюється і є поширення тепловим процесом? Так, дякую за ваше питання. Я зрозумів ваше питання. Наведені результати представлені лише для такого, скажімо, навчання нейронної мережі, і вона може скажімо, застосуванні і інших датасетів для її навчання, можливо, вона буде змінюватися. І також при зміні архітектури самої нейронної мережі, мабуть, вона буде інша. Чи якщо я правильно зрозумів ваше питання, тобто представлені результати, вони наведені в роботі саме для цього випадку, що представлений в роботі, тобто це багатошаровий перцептрон і використання саме симуляційного середовища, що було як це сказати, що було визначено в середовищі Unity, так скажемо. Тобто, якщо ми кажемо про встановлення системи безпосередньо на судно, то дана модель потребує допрацювання та розширення. Зокрема, визначення більш складних архітектурних рішень з точки зору прогнозування. Дякую за відповідь. Ще питання є? Дякую. Ні-ні, більше питань немає наразі. Наступний член вченої ради, будь ласка, хто бажає? Роман Юрійович, є у вас запитання? Ну, я задам запитання. Я, в принципі, з дисертацією та знайомим добре. Я був на попередньому захисті, задавав запитання. Для мене багато і зрозуміло. Але ще раз хочу уточнити, от я знаю, які програмні засоби використовувалися, але в багатьох роботах для порівняльної характеристики беруть кілька програмних засобів, якихось, якими можна буде підтвердити чи не підтвердити, чи порівняти дані за точністю, якими ви пробували ще, Владиславе, користуватись не тільки. От Юніон ви назвали, чи якісь ще засоби, які можуть цю модель також зібрати, можна і перевірити. Чи не пробували ви ще інші програмні засоби для реалізації вашої моделі? Зрозуміли запитання? Так, я зрозумів ваше питання. Під час вивчення питання з точки зору імітаційного моделювання, я роздивлявся багато, ну, може, скажімо, достатньо досліджень, які пропонували би використання також, наприклад, CFD-моделювання чи якісь інші інструменти. Але для демонстрації саме запропонованого в роботі алгоритму я нічого не знайшов, тому вирішив виконувати це саме в Unity і сконструювати таке середовище, яке мені було потрібно саме для демонстрації і імітації зазначених процесів. Для визначення, для, скажімо, більш точної оцінки ефективності даної моделі, на мою думку, також необхідно провести натурні експерименти. І це буде значно краще, ніж будь-яке імітаційне моделювання. Будь-яке інше імітаційне моделювання можна проводити паралельно до цього. Але, на мою думку, це можна провести в майбутньому також із урахуванням інших, скажімо, питань, що можуть виникнути на даному етапі. Зрозуміла відповідь, так. Я до цього і вів, що можна б було б порівняльні оцінки і натурні експерименти. Вони швидше призведуть, на мій погляд, тут явно вирисовується така економічна доцільність цієї роботи. Може бути запропоновано
якимись фірмами, суднобудівельниками, можливо, і судновласниками. Економічне, запропонувати можна економічну якусь складову роботу, яка може принести вам гроші. Тому якщо ви швидше це зробите, швидше можна буде реалізувати, впровадити ваші результати. Чого вам бажаю? Дякую. Роман Юрійович, нема у вас більш питань? Нема, нема питань. Опоненти, будь ласка. Андрій Павлович. Я достатньо ретельно вивчив роботу, тому питання я відобразив в своєму відгуку, коли я буду зачитувати відгук, то мої зауваження, власне, і будуть питаннями до дисертації. Дякую. Олексій Леонідовичу, ви. Так, дякую. І хочу подякувати здобувачеві Владиславу Валентиновичу за змістовну і конкретну таку доповідь. Разом з тим хочу запитати, тому що з роботою не зовсім було мені зрозуміло. Скажіть, будь ласка, система спостереження, яку ви пропонуєте, вона є стаціонарна і встановлюється один раз на все життя для цього судна, так? Я розумію. За концепцією вона була стаціонарна. Хоча в патенті, зокрема, ми зазначили, що організація, наприклад, під'єднання елементів один до одного може бути виконано також, наприклад, і бездротовим шляхом, якщо таке під'єднання, скажімо так, якщо такий модуль, бездротовий інтерфейс, був встановлений у пристрій виробником. Тобто я вважаю, що потенційно її можна зробити мобільною, але за концепцією на даний момент так, вона... Я до чого це питаю, тому що ви пишете в економічної ефективності, ну, я не побачив цифр конкретних, наскільки це здорожчить це обладнання, так, перевезення одиниці там, ну, вимірі метео. І чи є така, ще одне невеличке запитання, чи є така потреба спостерігати за усіма вантажами? Причому не тільки за небезпечними, а ті, ну, тобто у вас в цілі було пожаронебезпечні, так? А ми встановлюємо обладнання, яке спостерігає не тільки за пожаронебезпечними, а з небезпечними загалом і загалом за всіма навантаженнями. Чи є така потреба здорожчувати для кожної одиниці перевезення собівартість перевезення? Так, я зрозумів ваше питання. Загалом, якщо ми говоримо про фірмові пристрої, такі як, наприклад, ФЛІР або інших виробників, так, в них вартість може бути достатньо висока, але загалом можуть бути використані якісь аналоги більш дешеві. І тут вже буде, скоріше, питання програмного забезпечення, котре йде в комплекті, скажімо, із пристроєм, або не йде. Якщо говорити про те, чи можна встановлювати в якихось, наприклад, окремих трюмах, так, я вважаю, що їх можна встановлювати в якихось окремих трюмах, як, наприклад, на контейнерному судні є, ну, як я зазначав у доповіді та в роботі, такий документ, як, наприклад, Document of Compliance for the Carriage of Dangerous Goods, де визначено, які класи можуть бути перевезені на цьому судні та навіть за яким, в яких трюмах, наприклад. Тобто, так, ми можемо встановити їх, наприклад, десь на баці, там, де, можливо, будуть перевезитися якісь вибухові речовини, наприклад, класу 1, 1.4, 1.2, IMDG. Хоча при зумовленні обґрунтування актуальності моєї роботи також були знайдені матеріали, дані статистичні та з інших досліджень, що дуже часто у реальних випадках сильних пожеж на контейнерних суднах причиною були саме незадекларовані небезпечні вантажі. Тобто може трапитися так, що ми спостерігаємо, наприклад, якийсь там перший трюм,
А небезпечний вантаж якийсь не. Зараз компанія ЗІМ проводить, впроваджує такий ЗІМ-монітор, коли вони на базі задекларованих там світ аналізують і визначають, де не задекларовані. Я дякую вам за вашу відповідь, я задоволений. Дякую. Дякую вам. Олексій Леонід, нема вас більше? Ні, бо більше немає. Дякую. Будь ласка, тепер присутні. У нас відкритий захист. І будь-хто з присутніх, будь-хто з бажаючих має змогу задавати свої запитання. Будь ласка, бажаючі присутні. Нема запитань? Якщо нема запитань, то тоді пропоную переходити для оголошення рецензії рецензентів та відгуків опонентів. Шановні присутні, наголошую ще раз, що рецензії рецензентів та відгуки офіційних опонентів були своєчасно надані до Разової Ради, своєчасно були оприлюднені на офіційному веб-сайті університету, та всі бажаючі мали можливості ознайомитись з текстом відгуків. Тому є пропозиція до рецензентів і опонентів не зачитувати рецензії або відгуки у повному обсязі, а визначити новизну представлених теоретичних та експериментальних результатів, проведених здобувачем, їх наукову обґрунтованість, рівень виконання, поставлення наукового завдання та володіння здобувачем методологією наукової діяльності, оголосити зауваження та загальний випадок. Пропоную висновок. Пропоную надати слово рецензенту, доктору технічних наук, доценту, завідувачу кафедри безпеки морського судноплавства Інституту послідипломної освіти Центру підготовки та атестації плавскладу Національного університету Одеська морська академія Піпченку Олександру Дмитровичу. Будь ласка, Олександр. Ігоре Михайловичу, дякую за надане слово. З вашого дозволення я оголошу рецензію на дисертаційну роботу Владислава Валентиновича «Удосконалення процесу моніторингу стану контейнерних вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень». Контейнерні перевезення в сучасному світі є одним з найбільш прогресивних методів морського транспортування вантажів, і їх ефективність визначається рядом переваг, серед яких однією з ключових є можливість перевезення майже всіх типів вантажів, універсальних та спеціалізованих контейнерів. В свою чергу, зростання попиту та контейнерні перевезення сприяє збільшенню світового контейнерного флоту за рахунок великих контейнеровозів. Однак інтенсифікація морських транспортних потоків, збільшення обсягів вантажів, зростання розмірів суден, постійні зміни в морській галузі, а також людські помилки є факторами, що підвищують ризики морських аварій. Таким чином, запровадження системи контролю за температурою вантажу є актуальною і є нагальна потреба контролю за цими процесами. Основні результати і методика виконання досліджень, які ми можемо виділити з цієї роботи, те, що в ході дослідження вперше розроблено метод визначення контейнера джерела займання, а саме його температури і позиції в полі зору одиничного тепловізору при спостереженні деякої кількості контейнерів у вантажному просторі контейнерного судна. Вперше запропоновано параметри і залежності, необхідні для складання схеми розміщення тепловізорів в межах вантажного простору контейнерного судна з урахуванням суднових умов перевезення вантажів та особливостей такої схеми. Вперше розроблено алгоритми обробки температурних даних та оцінки стану вантажів, зокрема в сліпих зонах спільного поля зору деякої кількості тепловізорів в контексті системи безперервного спостереження за температурним станом контейнерних вантажів, що дозволяють визначити значення температур в межах сумарного поля зору тепловізорів. Ході виконання дисертаційного дослідження були виконані методи емпірично-теоретичного та експериментально-теоретичного рівнів наукового
Познання. Методом дедукції було визначено проблему організації безпеки перевезень контейнерних вантажів і встановлено напрямок дослідження та теми дисертації, використовуючи методи системного підходу. Я перейду наразі до практичного значення отриманих результатів. Основні теоретичні і практичні результати, що отримані в даному дисертаційному дослідженні, можуть бути впроваджені на контейнерні судна з метою забезпечення безпеки морських перевезень та судноплавства, зокрема при розробці і вдосконаленні суднових систем пожежної безпеки, моніторингу та контролю за станом небезпечних вантажів. Також, відповідно до представлених в роботі актів впровадження, результати даного дисертаційного дослідження використовуються в навчальному процесі в Одеській морській академії, в інститутах та центрах підготовки. Ступінь обґрунтованості отриманих результатів і положень зумовлено методологічним забезпеченням, що викладено у другому розділі дисертаційної роботи, визначеною метою, гіпотезою і головним завданням дослідження, базується на аналізі літературних джерел, що серед іншого зумовлює основний напрямок роботи і її тему. Також обґрунтування отриманих положень та результатів підтверджується актами впровадження дисертаційного дослідження. В свою чергу, новизна отриманих результатів підтверджується патентом України на корисну модель. Достовірність отриманих результатів зумовлена апробацією основних результатів і положень роботи на ряді наукових конференцій, виконанням натурних спостережень під час реальних рейсів, а також результатами виконаного імітаційного моделювання. Зауваження до роботи. Перше зауваження. На сторінці 90, третій рисунок 4.1. З його відповідного опису не дуже зрозуміло, де саме у наведеному прикладі за концепцією повинні розміщуватись тепловізійні камери, а саме у трюмі або на палубі судна. З наведених у параграфі 4.1 матеріалів щодо схеми розміщення тепловізорів виникає питання стосовно врахування впливу зовнішнього середовища при визначенні такої схеми. Тобто у випадку розміщення камер, наприклад, на відкритій палубі, як враховується вплив сонячної радіації, вологості повітря тощо. В параграфі 4.4 багато інформації стосовно опису загальних алгоритмів нейронних мереж, який, на наш вигляд, можна було б спростити. Також використання, наприклад, функції Heaviside в якості функції активації на сьогодні не є доцільним та поширеним. В роботі, зокрема, в четвертому розділі використовується формулювання «цифрова нейронна мережа», і, на наш погляд, було б доцільніше використовувати формулювання «штучна нейронна мережа». На сторінці 115 наведені деякі початкові умови щодо реалізації імітаційного моделювання. З тексту роботи не дуже зрозуміло, яким чином були обрані ці умови. Додатково на сторінці 125 відзначено, що в симуляції використовується схема, яка містить лише 40 контейнерів. Однак нам не зрозуміло, звідки виникає таке обмеження, якщо, як, наприклад, зазначено на сторінці 122, з метою імітації вантажного простору використано тривимірну модель вантажного трюму контейнерного судна місткістю 48 вантажних єдиниць. На наш погляд, було б доцільно також роздивитися завантаження трюму не тільки 40-футовими контейнерами, а й 20-футовими контейнерами та різними ступенями їх заповнення. Незважаючи на зауваження, дисертаційна робота Конана Владислава Валентиновича є завершеним науковим дослідженням, результати якого відзначаються науковою новизною і практичним значенням. Зазначені зауваження не знижують загального позитивного враження від роботи. Робота характеризується достовірності отриманих результатів і обґрунтованості висновків та рекомендацій і виконаних на належному науковому рівні і відповідає вимогам Міністерства освіти і науки України, діючим вимогам.
Резюмуючи зазначене вище, вважаю, що здобувачко Владислав Валентинович заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 271 – морський та внутрішній водний транспорт, галузь знань 27 – транспорт. Дякую за увагу. Дякую. Зараз, будь ласка, Владиславе Валентиновичу, надайте ваші відповіді на зауваження рецензента Олександра Дмитровича. Так, я зрозумів. Дякую, Ігорю Михайловичу. Дякую, шановний рецензент, за ваші питання та зауваження. Я спробую надати зараз на них деякі відповіді. По-перше, безпосередньо концепція розміщення, яка представлена на рисунку 4.1, вона відноситься до розміщення тепловізорів у трюмі судна. Однак в контексті матеріалів підрозділу 4.1 даної роботи увага на цей факт не акцентується, оскільки згідно до запропонованої в роботі моделі розташування тепловізорів, воно можливо як на палубі, так і у трюмі судна. Стосовно впливу зовнішнього середовища, у підрозділі 3.1 зазначено, що з точки зору параметрів навколишнього середовища, що можуть впливати на точність результатів спостережень, можуть бути виділені такі фактори, як наявність прямих сонячних променів, вологість, повітряні потоки і так далі. І ці фактори, вони можуть бути враховані в процесі обробки зображень. Однак в даному дослідженні їх врахування не виконувалось, і вплив на результати вимірів не також не враховувався, оскільки повноцінне вивчення їх впливу може бути предметом окремого дослідження в даному напрямку роботи, даної роботи. Також, оскільки робота не фокусується саме на вивченні нейронних мереж або інших методів обробки даних, а таке використання воно було необхідним для вирішення встановленого завдання, то я намагався надати доступне обґрунтування для використання обраного типу нейронної мережі в контексті даної роботи з його достатнім інформаційним супроводом. І ваше зауваження я врахую в подальшій роботі, я зрозумів і з ним погоджуюсь. Стосовно використання терміну «цифрова нейронна мережа», оскільки дана частина розділу була мною написана вже після виконання практичної реалізації перцептрону, я відштовхувався від словосполучення «цифрова мережа» і, відповідно, надалі переклав його на англійську як «digital» і вже використовував на заміну слово «штучні». Тобто, наприклад, на 101-й сторінці тексту, де надається розшифрування скорочення, також зазначається абревіатура ANN, тобто Artificial Neural Network. І згідно до, наприклад, книги Саймона Хайкіна, перцептрон визначається саме як Artificial. Тобто неточність у формулюванні я зрозумів, і в подальшому намагатися коректніше висловлювати думку. Стосовно початкових умов імітаційного моделювання, то, як зазначено в підрозділі 5.1, вони були визначені для уникання будь-яких додаткових завдань, які б могли виникнути під час цього імітаційного моделювання, однак безпосередньо вони б не відносились до завдання перевірки запропонованих в роботі методу та алгоритмів. І використана в ході симуляції тримірна модель трюму у визначеному масштабі даної симуляції, вона вміщує дійсно 48 вантажних одиниць, як це і зазначено в тексті роботи. А обмеження в 40 одиниць для виконання симуляції, воно було викликано фізичними параметрами комп'ютеру, на якому проводилося моделювання. Тобто використання більш потужного заліза і оптимізація розробленого саме симуляційного середовища, вона може вирішити цю проблему. І також ще раз хотів би зазначити, що для подальшого дослідження і більш точного наближення до реальних умов використання запропонованої системи, все ж таки, ну, буде необхідно впроваджувати вже інші початкові умови згідно до відповідного встановленого завдання. Також я погоджуюся з вашим зауваженням щодо доцільності роздивляння завантаження трюму контейнерами різних розмірів із різними ступенями заповнення. В даній роботі було вирішено звести завантаження до більш рівномірного стану, зокрема, через необхідність в іншому разі використання більш складних алгоритмів для прогнозування потенційного джерела займання у сліпих зонах поля зору тепловізорів, а відповідно, мабуть, іншого підходу до навчання мережі.
у випадку застосування саме нейронних мереж. Різні підходи до завантаження судна та їх врахування при роботі зазначеної системи повинні бути роздивлені, саме узгоджені з методами аналізу та прогнозування даних, а також можуть потребувати проведення натурного експерименту сумісно з імітаційним моделюванням. У мене все. Дякую вам за зауваження. Дякую. Шановний Олександр Дмитрович, ви задоволені відповіддю? Ігоре Михайловичу, Владиславу Валентиновичу, так, я задоволений відповідями. Дякую. Дякую вам. Слово для оголошення рецензії на дисертаційну роботу Конана Владислава Валентиновича надається рецензенту Харченка Роману Юрійовичу, доценту кафедри морського радіозв'язку Національного університету Одеська морська академія. Будь ласка, Роман Юрійович. Дякую за надане слово, Ігорю Михайловичу. Ну, як ви сказали, воно розміщене було, тому якщо коротко про складу, безперечно, актуальність має місце. Можна відзначити більш конкретніше, про що актуальність, вона відповідає положенням Національної транспортної стратегії України, розроблено до 30-го року відповідним розпорядженням Кабінету міністрів 18-го року зі змінами 21-го, а також указу президента про цілі сталого розвитку України на період до 30-го року. Теж 21-м роком. Тобто і зв'язок з науковими дослідженнями нашого університету про формування транспортно-технологічних процесів розвитку, функціонування морській галузі, який здобувачем він окремий підрозділ брав участь в окремому підрозділі цих досліджень. Тобто актуальність є, обґрунтованість щодо наукової новизни безперечно, математична складова вперше розроблена і вперше розроблені алгоритми, які можна відмітити, що в сліпій зоні можна безпосередньо визначити джерело займання з використанням цифрової нейронної мережі, що безперечно є науковою новизною і затверджено патентом, і нема тут взагалі запитань. Але ж виникли в процесі ознайомлення з дисертацією деякі зауваження, що не впливають, але ж слід їх відмітити та озвучити. По-перше, я вважаю, що в меті роботи слово «забезпечення» можливо було б доцільніше замінити на підвищення, тобто скоригувати формування мети на підвищення безпеки морських перевезень в контейнерному флоті, бо в принципі все ж таки ми не забезпечуємо з нуля, а підвищуємо таку безпеку. Далі формування також наукової новизни і, на мою думку, отриманих результатів, як в анотації, так в основному тексті, є занадто довгими, можна було б доцільніше переформулювати складні такі речення для кращого сприймання інформації. Також, на мій погляд, рисунки, які відображують теплове випромінювання, це 3,2, 3,3, бракує опису для представлених температурних палітр. Також, згідно до ДСТУ 3008-2015, в підписах під рисунками можна б не скорочене, а повне слово «рисунок» використовувати. Ну, це такі дрібні одруки, можна б так сказати. В висновках третього розділу не вказано, на мою думку, про важливість коректного калібрування тепловізійних приладів, зокрема, про залежність отримуваних результатів від встановленого значення коефіцієнту випромінювання згідно до матеріалів, які наведені в цьому підрозділі. В розділі 4 побудовано алгоритми для обробки температурних даних та оцінки стану вантажів у сліпих зонах спільного поля тепловізорів з використанням нейронної мережі. Однак недостатня увага приділяється питанню обробки даних за умовами нерівномірного завантаження вантажного простору, зокрема трюму контейнеровозу, нерівномірного заповнення самих контейнерів. Ну, зазначені умови, на мою думку, можуть складати певні труднощі, негативно впливати на ефективність роботи цієї системи запропонованої, можливо, потребують застосування більш складних алгоритмів нейронних мереж. Також в роботі було б доцільніше розкрити детальну економічну ефективність
також озвучували запитання з представників складної ради разової, що можна було б, наприклад, розмістити, на мою думку, там розміщувати ці камери тепловізійні, зосереджуючись або лише на небезпечних вантажах і їх відповідних розташуваннях, подивитись, порахувати опцію розміщення цих камер для всього вантажного простору судна, реалізувати систему для різних типів суден, різних розмірів. Тобто подивитись, чи дочинно розміщувати і в такому випадку, порівняти з іншими. Ну, деякі там орфографічні пунктальні помилки, це останнє таке мілке зауваження, яке загалом не впливає на мої рішення, на висновку мій. Я вважаю, що робота виконана Кунана Владислава Валентиновича, удосконалення процесу моніторингу стану контейнерів вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень, виконана в належному науковому рівні, самостійність можна виділити, впевненість автора в всіх пунктах, які він захищає. Тобто вважаю я, що Конан Владислав Валентинович заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 27.1 морський та внутрішній водний транспорт, за галузю знань 27 транспорт, і відмічу позитивне враження і актуальність, і доцільність в даний час цієї тематики без запитань різних. Дякую за задоволення, яке отримав я, слухаючи представлену дисертацію. Дякую, Романе Ігоровичу. А зараз, будь ласка, Владислав Валентинович, дайте свої відповіді на зауваження шановного рецензента. Так, я дякую за зауваження та запитання Роману Юрійовичу. Так, хотів, по-перше, сказати, що щодо використання слова «забезпечення» у меті роботи, я погоджую, що застосування слова «підвищення», воно могло би бути доцільнішим в даному контексті цієї роботи. Хоча я хотів, все одно хотів відмітити, що при формулюванні мети я керувався формулюваннями теми і запиту практики в узгодженні з технологічною картою дослідження. І базувався на розумінні поняття забезпечення безпеки як цілісного процесу. І саме тому я зупинився саме на такому формулюванні, але я, тим не менш, я погоджуюся з вашим зауваженням, і я його зрозумів, на майбутнє намагатимуся більш точно формулювати думку. Щодо наукової новизни, також я розумію ваше зауваження стосовно, скажімо, довгих речень. Так, і я намагався в таких формулюваннях не більш точно також висловити думку, але, мабуть, вийшло трохи складніше, ніж замислювалося. І також прийму до уваги в майбутній роботі. Щодо температурних палітр, загалом представлені палітри, вони відображують градієнт температури інфрачервоного зображення у відповідності до градієнту кольорів обраного типу палітри. Такі шкалі відповідають деякі максимальні та мінімальні значення, і загалом ці палітри можуть також налаштовуватися через програмне забезпечення виробника пристрою за наявності такого програмного забезпечення та або його відповідного функціоналу. Щодо відсутності достатнього опису, дане зауваження також зрозумів, погоджуюсь. Стосовно калібрування. Коректне калібрування тепловізійних приладів вже ж дуже важливо для отримання коректних результатів вимірювання, про що зазначено в роботі у підрозділі 3.1. Але, на жаль, ці матеріали дійсно було випущено при формулюванні висновків в достатній мірі до третього розділу, оскільки у висновках до цього розділу більше уваги було сконцентровано на таких параметрах, як вертикальний і горизонтальний кути поля зору камери, а також її фокусу. Також зрозумів ваше зауваження, також погоджуюсь. Щодо питання обробки даних за умовами нерівномірного завантаження, в пункті 4.4
роботи, зазначається, що скільки завдання визначення температури контейнерів, воно може передбачає розв'язання деякої залежності від змінних, що в свою чергу вони теж залежать від багатьох факторів, і в деяких випадках дане завдання може бути навіть нерозв'язним, оскільки визначення таких факторів може бути досить складним завданням. Тому в цьому зв'язку було запропоновано використання саме нейронної мережі, і у висновках та рекомендаціях щодо наукового і практичного використання отриманих в роботі результатів зазначено, що є така необхідність у впровадженні більш складних алгоритмів нейронних мереж в контексті даної роботи. І вивчення і врахування таких умов, на мою думку, потребує також не лише ускладнення імітаційного моделювання, але як вже зазначалося, проведення експериментів натурних. І це може бути складовою подальших досліджень щодо розвитку запропонованої концепції системи моніторингу температурного стану контейнерних вантажів. Так, і з зауваженнями щодо деяких орфографічних пунктуаційних помилок я погоджуюсь, і також погоджуюся, зрозумів ваше зауваження щодо більш детальної оцінки економічної ефективності, тому що дійсно необхідно зосереджуватись, можливо, в деяких випадках лише на перевезенні небезпечних вантажів та їх розташуваннях, і, можливо, навіть треба це роздивлятись для інших типів суден. Як у мене все. Дякую. Дякую за ваше зауваження ще раз. Дякую. Шановний Романе Юрійовичу, ви задоволені відповідями на ваші зауваження? Так, Ігорю Михайловичу, дякую. Я задоволений відповідями Владислава Валентиновича. Бажаємо успіху. Дякую вам. Слово для оголошення відгуку на дисертаційну роботу Конона Владислава Валентиновича «Удосконалення процесу моніторингу стану контейнерних вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень» надається офіційному опоненту від кандидату технічних наук, професору, проректору з науково-педагогічної роботи Херсонської державної морської академії Беню Андрію Павловичу. Будь ласка, Андрію Павловичу, ми уважно слухаємо ваш відгук. Дякую. Шановні колеги, хочу зазначити, що я достатньо ретельно ознайомився з роботою, вивчив її. В цілому вона на мене справила добре враження. І я хотів би, по-перше, зазначити, що ця робота, безумовно, є актуальною, тому що збільшення розмірів сучасних контейнеровозів, воно дійсно обумовлює постійне підвищення вимог до безпечності перевезення вантажів. І в цьому контексті особливої уваги потребує вирішення питань, пов'язаних з забезпеченням пожежної безпеки таких перевезень. Дослідження воно відповідає пріоритетам, визначених Національній транспортній стратегії України, указу президента України про цілі сталого розвитку України на період 2023 року, а також тим, що вона виконувалася як складова міжбюджетної науково-дослідної роботи в Одеській академії, де автор був виконавцем окремого розділу. Запропоновані автором підходи щодо розробки нових моделей, методів направлення, ще сказав, на підвищення безпеки морських перевезень, вони достатньо наукові положення, висновки, рекомендації достатньо обґрунтовані і логічно випливають з результатів досліджень автора. Новизна наукових досліджень, висновків і рекомендацій. В роботі отримано нові наукові результати, які покращують безпеку морських контейнерних перевезень, а саме це вперше розроблено метод визначення контейнера джерела займання, його температури і позиції в полі зору одиничного тепловізора, при спостереженні деякої кількості контейнерів в вантажному просторі контейнерного судна. Це вперше запропоновано параметри залежності, необхідні для складання схеми розміщення тепловізорів в межах вантажного простору контейнерного судна з урахуванням суднових умов перевезення вантажів та особливостей такої схеми.
і вперше розроблено алгоритми обробки температурних даних та оцінки стану вантажів, зокрема в сліпих зонах спільного поля зору деякої кількості тепловізорів. В контексті системи безперервного спостереження за температурою стану контейнерних вантажів, що дозволяють визначити значення температур в межах сумарного поля зору тепловізору з прив'язкою до ідентифікованих об'єктів спостереження контейнерів. Ну, хочу також сказати, що робота має практичну значущість. Вона полягає в тому, що отримані автором методи можуть бути використані при контролі температурного режиму вантажів, а саме при розробці і удосконаленні суднових систем пожежної безпеки, моніторингу, контролю за станом небезпечних контейнерних вантажів. Ну, матеріали дослідження впроваджені позитивно, що в навчальний процес Національного університету Одеська морська академія при викладанні дисципліни технологія перевезення вантажів, а також навчальний процес курсів підвищення кваліфікації в інституті після дипломної освіти Центру підготовки атестації плавскладу Національного університету Одеська морська академія, про що є відповідні акти впровадження. Повнота викладу дисертації відповідає вимогам. Опубліковано 12 наукових праць, що вважають цілком достатньо. Оформлення дисертації і анотації також відповідають чинним нормативним вимогам. І хотів би зосередитись на своїх зауваженнях, які, власне, будуть запитаннями до дисертанта, відповіді, на які я б хотів би почути. Ну, перше. У першому розділі дисертаційного дослідження наведено достатньо ґрунтовний огляд сучасних суднових систем пожежної безпеки і температурного контролю за станом вантажів. Це підпункт 1.3 сторінки 35.51, а також датчиків пожежної небезпеки. Разом з тим, питання перспективних шляхів розвитку вищезазначених систем та шляхів інтеграції запропонованих автором моделей і методу визначення джерел займання з існуючими судновими системами пожежної безпеки і пожежогасіння не розглядається. Друге. У підрозділі 4.1 визначення схеми розміщення тепловізорів у вантажному просторі контейнеровозу, це сторінки 87-90, наведено розрахункові формули для визначення кількості тепловізорів та контейнерів, що попадають в їх сліпі зони. Проте відсутні розрахунки приблизної відсоткової кількості таких контейнерів на прикладах суден, що розглянуті автором додатку Б дисертації. Відсутність таких розрахунків ускладнює оцінку ефективності застосування розробленого автором методу моніторингу температурного стану контейнерів. Третє. Застосування методів штучних нейронних мереж для побудови алгоритму оцінки стану вантажів в сліпих зонах спільного зору тепловізорів, це підпункт 4.4 сторінки 100-111, з практичної точки зору вбачається цілком прийнятним. Проте авторам в зазначеному підрозділі розглядаються лише роботи, що базуються на застосуваннях нейромережевих моделей. При цьому поза увагою залишилися інші методи аналізу даних і прогнозування, зокрема, нечітка логіка, інтелектуальний аналіз даних, прецедентні моделі, дерева рішень тощо. Аргументація щодо необхідності вибору саме нейромережевих методів обмежується лише двома реченнями і не є достатньою. Четверте. Початкові умови, прийняті автором при створенні імітаційної моделі в розділі 5.1 на сторінці 115, а саме наявність лише пустих контейнерів однакового розміру 40 футів, які завантажені таким чином, щоб покрити один вантажний відсік лише одним вантажним контейнером у напрямку вздовж судна, та відсутність явищ теплообміну з елементами конструкції вантажного трюму, є вельми ідеалізованими і обумовлюють огрублення процесу імітаційного моделювання.
Зазначені обставини повинні бути враховані при вирішенні реальних практичних задач моніторингу температурного стану контейнерів на судні. П'яте. До матеріалів п'ятого розділу дослідження слід було б додати інформацію стосовно критеріїв кількісної або якісної оцінки ефективності практичного застосування запропонованого автором методу у порівнянні з вже існуючими. Наприклад, підвищення рівня безпечності та або економічної ефективності морських контейнерних перевезень за рахунок зменшення кількості необхідних тепловізорів на судні, скорочення часу виявлення або підвищення ймовірності виявлення загорянь тощо. Ну, разом з тим, я ще раз підкреслюю, що в мене склалися позитивні в цілому висновки, враження від цієї роботи. І як висновок, я хочу сказати, що незважаючи на вказані зауваження, дисертація є завершеним науковим дослідженням, яке виконано на високому науковому рівні. У роботі отримано нові наукові результати, що мають важливе практичне значення для підвищення пожежної безпеки морських контейнерних перевезень. Приймаючи до уваги вище зазначення, вважаю, що дисертаційна робота відповідає наказу МОН України про затвердження вимог до оформлення дисертації. Ну, від 12.01.2017 року номер 40 із змінами та порядку присудження доктора філософії та скасування рішень разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження доктора філософії. А її автор Конан Владислав Валентинович заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 271 морський та внутрішній водний транспорт. Галузь знань 27 транспорт. У мене все. Дякую. Дякую вам, Андрію Павловичу. Слово до відповіді на зауваження опонента надається шановному здобувачу. Будь ласка, Владислав Валентинович. Так, я дякую, Андрію Павловичу, за ваші питання та зауваження. В першому розділі роботи з огляду на існуючі системи пожежної безпеки та надання сигналів про пожежну тривогу та враховуючи матеріали наведеної статистики в роботі, напрямків мінімізації ризиків на флоті та зазначених факторів впливу на безпеку перевезення контейнерних вантажів, зокрема над великими контейнеровозами, були розглянуті деякі матеріали, дослідження та пристрої, які при подальшому дослідженні вони дійсно можуть бути розвинуті та імплементовані на судна в контексті систем температурного моніторингу контейнерних вантажів з метою раннього виявлення та ідентифікації джерела займання. Також в роботі були розглянуті моделі відповідних систем з точки зору їх розміщення у контейнерах чи на судні, оцінені їх недоліки та переваги, виділені відповідні особливості, вимоги до таких моделей, до типів сенсорів, що були використані в таких моделях, та сформульовані в ході аналізу наведених матеріалів вимог. За результатами такого огляду, виконаного в роботі, в якості датчиків, що найбільш чітко відповідають визначеним особливостям з метою встановлення моніторингу за контейнерними вантажами в режимі реального часу та покращення існуючих систем пожежної безпеки, і було запропоновано використання саме теплових камер. Питання шляхів розвитку безпосередньо для кожної системи, які були наведені у огляді з підрозділу 1.3, вони в роботі не роздивлялись, оскільки вироблені рекомендації та шляхів покращення для кожної такої моделі це може бути предметом окремого дослідження, навіть окремих досліджень. І натомість, базуючись на їх огляді, враховуючи певні недоліки та переваги, дана робота була сфокусована на вироблення такого іншого рішення, яке б задовільняло визначеним в огляді запитам. І в свою чергу питання інтеграції запропонованих в роботі моделі методу до інших суднових систем, зокрема, вони можуть бути предметом також подальшого дослідження, як це було зазначено у висновках та рекомендаціях щодо наукового і практичного використання отриманих результатів в даній роботі. Щодо відсутності розрахунків кількості контейнерів для суден з додатку «Б», під час рейсів, на яких виконувалися натурні спостереження, я погоджуюся з вашим зауваженням, що такі розрахунки, вони були б доцільними для оцінки ефективності запропонованої моделі. І вони також можуть бути виконані в подальшому
в подальшій роботі, в подальших дослідженнях за даним напрямком. Однак хотів також відмітити, що при будуванні структури даної роботи я не приймав до уваги деякі питання, які, на мою думку, на час будування структури роботи, що виходили за рамки запропонованої концепції та могли бути виділені, на мій погляд, вони можуть бути виділені в якості окремих завдань подальшого дослідження. Стосовно застосування саме нейромережевих моделей, в ході роботи мною було використано ті методи, які на відповідний момент часу вони здавались найбільш простими для реалізації. І оскільки дана робота не фокусується безпосередньо на вивченні нейронних мереж або якихось інших методів аналізу даних та прогнозування, стосовно нейронних мереж, це також зазначається в підрозділі 4.4, то використання саме перцептрону, на мій погляд, воно було достатнім для започаткування запропонованої в роботі моделі системи моніторингу. Я погоджуюсь з вашим зауваженням, що інші методи аналізу, вони залишились поза увагою, однак їх потенційне використання також може бути розглянуто в подальшій роботі наряду з реалізаціями інших більш складних архітектурних рішень для нейронних мереж. І як також зазначено у висновках і рекомендаціях щодо науково-практичного використання отриманих в роботі результатів. Із вашим зауваженням щодо доцільності додання інформації з критеріїв кількісної або якісної оцінки ефективності, я погоджуюсь, і також погоджуюся з вашим зауваженням щодо необхідності врахування реальних обставин і умов використання системи при вирішенні реальних практичних завдань. Також зазначалося, на мій погляд, крім того самого імітаційного моделювання, було б корисним виконати в роботі також натурні експерименти. І вплив зазначених умов, воно може бути складовою частиною також подальшого дослідження. В мене все, я дуже дякую вам за ваші запитання та зауваження. Дякую, Владиславе Валентиновичу. Шановний Андрій Павлович, ви задоволені відповідями на ваше зауваження? Цілком задоволений. Шановні члени Разової спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, слово для оголошення відгуку надається офіційному опонентові, кандидату технічних наук, доценту кафедри експлуатації флоту і технологій морських перевезень Одеського національного морського університету Дрожжину Олексію Леонідовичу. Будь ласка, Олексій. Ігорю Михайловичу, ви дозволили в скороченому вигляді ознайомити з висновками, оскільки він давно вже і завчасно розташований на сайті вашого вищого навчального закладу. Я з загального враження, а саме з тематики почну і хочу ще раз виразити свої подяки і здобувачеві, і його науковому керівнику Савченку Віктору Дмитровичу за обрану тематику. Оскільки з тематики цієї випливає і актуальність, і цілість цієї роботи, і значущість. І не дивлячись на те, що питання безпеки безперечно важливі на морському транспорті, і з огляду на те, що контейнерний спеціалізований флот постійно розвивається з моменту його появи 56-го року, минулого сторіччя, дуже-дуже є мало робіт, які стосуються одного чи іншого, чи безпеки, чи сирен контейнеровозів, а таких робіт, які поєднували і безпеку, і контейнерні вантажі, їх загалом дуже-дуже мало. Щодо повноти викладення опублікованих праць, основних результатів дисертації, 12 праць загалом, особливо мене вразило 3 статті, які війшли у міжнародні наукометричні бази даних. Це Scopus і Web of Science. Це дуже добре для рівня доктор філософії. Щодо зауважень, що дозволити, перше зауваження у мене стосувалося на сторінці 1 при першому згадуванні не наведено розшифрування тих абревіатур, які були пов'язані з TOS 8 Guide і Emergency Response Procedures Guide.
Друге запитання. Деякі речення в роботі були дещо складними для сприйняття, в особливості ці фрази були у вступі і у першому розділі роботи. Третє зауваження. Існуючи в роботі положення про економічну ефективність запропонованої системи представлені лише у загальному вигляді. Ми в обговоренні це говорили про бажано було бачити цифри. Четверте. В розділі 4, зокрема у підпункті 4.1 викладено матеріал стосовно формування схеми розміщення тепловізійних камер, однак з тексту роботи не було, на жаль, зрозуміло, яким саме чином пропонується розміщувати зазначені пристрої, чи система є стаціонарною, чи є мобільною. Ми також це обговорювали в обговоренні, про це розмовляли. Функція в підпункті 4.4 забагато уваги було приділено теоретичній основі та загальним визначенням нейронних мереж. Шосте зауваження. В роботі зазначено, що для виконання імітаційного моделювання використовувалися запити, засоби, середовище Unity та мови програмування C-Sharp. Однак з точки зору симуляції процесів теплообміну між контейнерами також було б доречним застосування сучасних засобів і інструментів CFD-моделювання. Вибачте. У висновках та рекомендаціях, зокрема, щодо подальшого дослідження, доречно розглянути можливість адаптації моделі, яка була запропонована з таким здобувачем, до перевезення не тільки контейнерів, але і інших типів контейнерів на відповідних суднах. Восьме. В роботі бракує аналізу даних, проведених натурних спостережень стосовно впливу факторів навколишнього середовища і на точність вимірювання, особливості при перевезенні вантажів на відкритій палубі судна, тобто в надпалубному просторі. І в тексті роботи іноді зустрічаються деякі граматичні помилки і обруки. Загальний висновок. Наведені вище зауваження ніяким чином не знижують загального мого позитивного враження від даної дисертації, на мій погляд, дуже важливою, і від високої оцінки. Представлена робота здобувача Конона Владислава Валентиновича за темою удосконалення процесу моніторингу стану контейнерних вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень є завершеним науковим дослідженням, яке виконано автором самостійно і на належному рівні, і враховуючи зазначене, вважаю, що автор даної дисертації Конон Владислав Володимирович заслуговує на присудження йому ступеня доктор філософії за спеціальністю 271 морський та внутрішній водний транспорт, галузь знань 27 транспорт. Дякую, шановний Олексію Леонідовичу. Слово для відповіді на зауваження опонента надається здобувачу Владиславу Валентиновичу. Я дуже дякую за зауваження та запитання Олексію Леонідовичу. Дійсно, я упустив розшифрування для абревіатур для Medical First Aid Guide for Use in Accidents Involving Dangerous Goods and for Emergency Response Procedures for Ships Carrying Dangerous Goods Guide. Стосовно довжини речень, також зрозумів ваше зауваження, прийму до уваги при виконанні подальшої роботи. Щодо економічної ефективності, погоджуюся, що було б доцільно роздивитися питання економічної ефективності такої системи у порівнянні різних варіантів її застосування, і, зокрема, для якихось певних класів небезпечних вантажів, і що така оцінка економічної ефективності, хотілося б відмітити, що така оцінка економічної ефективності, вона може бути виконана також в подальшому дослідженні і з врахуванням також інших факторів, наприклад, навколишнього середовища, які також впливають на результати роботи запропонованої моделі. Так, стосовно питання
розміщення пристроїв. Так, як вже зазначалося, за концепцією дана система замислювалася як стаціонарна. Так, але я, на мою думку, я вважаю, що при деяких модифікаціях з врахуванням також зазначених зауважень потенційно можливо розвинути запропоновану концепцію системи до мобільної версії. Зв'язок між компонентами, згідно до патенту на корисну модель, було запропоновано реалізовувати як дротовим, так і бездротовим шляхом, в залежності від виробника тепловізійного обладнання. Положення про зв'язок між компонентами саме патент на корисну модель також додано до роботи у вигляді додатку. Стосовно дуже великій теоретичній основі та загальних визначень нейронних мереж, хотів відзначити, що робота не фокусується саме на вивченні нейронних мереж, тому я хотів надати достатній інформаційний супровод для обґрунтування використання обраного типу мережі для вирішення встановленого завдання. І ваше зауваження також зрозумів, і я врахую для майбутньої роботи. Також щодо імітаційного моделювання. В підрозділі 5.1 зазначено, що було зазначено в роботі, що існує низка досліджень стосовно моделювання теплообміну та відповідних імітаційних систем. Вони були проаналізовані, на них, для них було представлено огляд в даній роботі. Хоча саме для верифікації алгоритмів системи моніторингу за температурним станом контейнерних вантажів, як запропоновано в даній роботі, із залученням тепловізорів, такого середовища знайдено мною не було, і тому в цьому аспекті були розглянуті дослідження щодо процесів теплообміну. Перепрошую, що незважаючи на те, що були розглянуті такі дослідження стосовно процесів теплообміну, моделі знайдено такої для моєї роботи не було. І в результаті мною було прийнято рішення про формування окремого симуляційного середовища з застосуванням інструментів Unity та мови програмування C-Sharp. А використання засобів інструментів CFD-моделювання, воно дійсно може бути реалізовано в подальших дослідженнях, зокрема при оцінці впливу факторів навколишнього середовища на результати вимірів. Щодо можливості адаптації запропонованої моделі до судна вантажів інших типів, ніж контейнери, дане зауваження, на мою думку, це дійсно цікава ідея, і вона може отримати подальший розвиток у майбутньому. Також з точки зору аналізу даних натурних спостережень щодо впливу факторів навколишнього середовища, в роботі було зазначено, зокрема, у підрозділі 3.1 третього розділу, що такі фактори, що впливають на точність результатів спостереження, як наявність прямих сонячних променів, вологість, повітряні потоки, тощо, вони можуть впливати на результати обробки зображень. Однак в даному дослідженні на цьому не акцентується увага, оскільки повноцінне вивчення їх впливу, воно може бути предметом для окремого дослідження в напрямку даної роботи. І взагалом з вашим зауваженням я погоджуюсь. Також погоджуюсь із зауваженням стосовно деяких помилок, що можуть зустрічатися в тексті роботи. У мене все, дякую. Дякую, Владиславе Валентиновичу. Шановний Олексій Леонідовичу, чи ви задоволені відповідями на ваші зауваження? Ці вичерпні відповіді, я цілком задоволений відповідями здобувача. Дякую. Добре. Тоді, шановні члени разової спеціалізованої вченої ради та присутні, переходимо до обговорювання. Я пропоную, як і при запитаннях здобувачу, перше висловлювати думку членам спеціалізованої вченої ради, а потім всі бажаючі присутні. Будь ласка. Ну, почнемо з Олександра Дмитровича. Ігоре Михайловичу, я вже зазначив у своєму висновку, що так, робота виконана на належному науковому рівні, і в обговоренні ще раз хочу подякувати здобувачеві за виконану роботу. Це
в нашій академії, я думаю, новий напрямок таких робот ще не було на стикі різних технологій. Тому ця робота є дуже цікавою і корисною не тільки для індустрії, а і, я думаю, так, для початку нового наукового напрямку в рамках тих робіт, що виконуються в стінах нашої морської академії. Дякую. Дякую вам. Ще, будь ласка, Романе Юрійовичу, ви в обговоренні. Я також хочу ще раз повторити всі подяки за дуже таку інтересну дисертацію. Я одразу відмітив, на мій погляд, дуже таку явну практичну цінність цієї дисертації, можливість з такою дисертацією, з її досягненнями і подальшою роботою, в принципі, відмітитись і на ринку таких робіт, бо зараз такий час, що всі наукові дослідження, ще така їхня важливість відмічається, якщо вони впроваджені, якщо хтось їх помітить. Я бажаю дисертанту, щоб його роботи були помічені в світі, і вони мають досить таки, на мій погляд, великий відсоток того, що можна бути отримати якийсь грант на подальшу працю, на впровадження цих робіт і економічну доцільність призвести до того, що і заробити на такій роботі. Вона дуже інтересна з цього плану. І я і бажаю тому Владиславу отримати подальше задоволення від своєї роботи, видно його інтерес до своєї праці, впевненість в подальших розробках. Теж думки були щодо подальшої роботи, тому і бажаю йому втілити свої наміри в працю і щоб вони були відмічені на достатньому рівні. І бажаю наснаги в своїй подальшій роботі. Всім дякую. Дякую вам, Романе Юрійовичу. Дякую. Ще, будь ласка, Андрію Павловичу, ви. Шановні колеги, ну, хочу сказати, що я підтримую однозначно цю дисертацію і автора її. Хочу сказати, що робота цікава. Наразі інформаційні технології та технології взагалі приладів вимірювальних, в тому числі, вдосконалюються тепловізори, буде зменшуватись їх вартість. Тому практична реалізація цих підходів має велике майбутнє. І хочу сказати, що стосовно обраного шляху, я вважаю, що все ж таки нейронні мережі – це найкращий шлях тут. Просто автору треба було акцентувати увагу, що саме вони, а не інші методи, для цього найбільш придатні. Ну, як з точки зору і практичної реалізації, так і з точки зору адаптації, то я думаю, що потрібно саме цей метод розвивати і орієнтуватись вже більш на технологічні різні вдосконалення, які нам будуть в майбутньому надавати інформаційні технології і новітні прилади. То я бажаю йому успіхів і підтримую присудження йому вступлення доктора філософії. Дякую, Андрій Павлович. Ще, будь ласка, Олексію Леонідовичу, ваше слово. Дякую. На слово. Колись в дисертаціях була така, у висновках РАД була така шаблонна фраза, коли оцінювали два параметри. Писали, що дисертація відповідає вимогам, а здобувач достойний присудження. Ну, тут ми всі були свідками те, що на вищому рівні обидві параметри відбулися, і я радий цієї впевненості, з якою захищався сьогодні, як доповідав сьогодні доповідач, і ще раз наголошую на цінності, на практичній значущості поданої сьогодні до захисту роботи. Я радий від того, що не тільки був присутній, а був залучений до цієї роботи, до роботи сьогоднішньої спеціалізованої разової ради в якості офіційного. Дякую.
Дякую вам, Олексію Леонідовичу. Дякую. Тепер всі члени Ради висловились, хто бажає з присутніх виступити. Будь ласка. Бажаю. Ігорі Михайловичі, дозвольте мені. Віктор Дмитрович, ну ви ще не як керівник, да? Ну да. Керівник чуть-чуть нижче. Чи треба пізніше? Чуть-чуть, да. Через добре. Пару хвилин. Добре? Добре. Ви ж не постороння особа, а те, хто, да? Да. По протоколу. Є бажаючі виступити з присутніх? Ігор Михайлович, я хочу сказати пару слів. Будь ласка, Ігор Олексійович. Практичний досвід праці на контейнеровозі, я хотів би відзначити, що питання дуже важливе, тому що, на жаль, пожежі трапляються не часто, але є, збитки дуже серйозні. Тому вважаю, що робота заслуговує самої найкращої позитивної оцінки, а здобувач, відповідно, присвоєння звання доктора філософії. Дякую. Дякую, Ігор Олексійович Бурмака, завідувач кафедром управління судном. Ще хто з присутніх бажає виступити? Немає. Шановні члени Ради та присутні, дозвольте і мені також висловити думку. Тим паче я пам'ятаю Владислава Валентиновича. З його навчання на рівні магістра він відрізнявся цілеспрямованістю, неполегливістю, постійним прагненням до отримання нових знань. Проблема, за яку він взявся, яку з успіхом, я бажаю, вирішив, це проблема на сьогоднішній день дуже велика. Світовим флотом, вдумайтесь тільки в цифри, світовим флотом перевозиться 500 мільйонів контейнерів за рік. За добу порти світу перероблюють 50 тисяч контейнерів. І тільки 52% судноплавних компаній має систему моніторинга та контролю. Повномасштабне впровадження результатів дисертації дозволить підвищити ефективність функціонування системи контролю за контейнерними перевезеннями світу. А так, ще добавляю, що дисертація здобувача відповідає всім вимогам, що висовуються до подібних робот. Здобувач з успіхом підтвердив свій кваліфікаційний рівень, а також свою здатність до самостійної наукової роботи. Тому і я вважаю, що Владислав Валентинович Конан, здобувач, заслуговує присвоєння вченого звання доктора філософії за спеціальністю 271 – морський та внутрішній водний транспорт, галузь знань 27 – транспорт. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради та присутні, у нас присутній такий же шановний науковий керівник здобувача, кандидат технічних наук, професор Савчук Віктор Дмитрович. Будь ласка, Віктор Дмитрович, вам слово. Шановний Ігорю Михайловичу, шановні члени вченої ради та присутні. Владислав Конан, будучи курсантом судноводійного факультету, почав вивчати і поглиблювати свої знання в цих питаннях, які ви зараз з вами слухали, ще при підготовці дипломної роботи. Так склалося в житті, що я був керівником, коли Конан Владислав готував дипломну роботу. Навчаючись в аспірантурі, він продовжив дослідження, і результати ми сьогодні почули. Я не буду багато уваги забирати у вас, шановні члени спеціалізованої ради, але скажу, що я як науковий керівник засвідчую, що дисертаційна робота була виконана здобувачем самостійно. Вона має теоретичні, вибачаюсь, і практичні дослідження, є завершена наукову роботу. А на мій погляд, в процесі роботи над дисертацією Конан
Владислав Валентинович проявив себе зрілим вченим, здатним до виконання наукових досліджень. На мою думку, робота дисертаційна конного Владислава Валентиновича має певну наукову і практичну новизну, яку ви підкреслили в своїх виступах. І здобувач заслуговує наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 271 «Морський та внутрішньоводний транспорт», галузь знань 27 «Транспорт». Дякую за увагу, шановні члени вченої ради. Дякуємо, шановний Вікторе Дмитрійовичу. Я напоминаю, засвідчую, що відгук наукового керівника підготовлено, то своєчасно було надано до ради. Дякую ще раз. Є ще бажаючі виступити? Немає? Добре. Інформую присутніх, що до спеціалізованої вченої ради Національного університету Одеська морська академія в письмовому вигляді надійшов ще відгук. Із зауваженнями відгук надіслав завідувач кафедри інноваційних технологій та технічних засобів судноводіння Херсонської державної морської академії Павло Носов. Дозвольте зупинитися на зауваженнях щодо змісту дисертації. Він цілком позитивний, а деякі зауваження, їх двоє, я вам зачитаю. Перше. В роботі представлена основна концепція для системи моніторингу та температурним станом контейнерних вантажів. Однак для її реалізації також необхідно провести детальну оцінку точності результатів її вимірюванням і обчислень у суднових умовах використання, зокрема для контейнерів різних типів розмірів, а також за умовою впливу навколишнього середовища. Другий пункт зауважень Павла Носова. Оскільки технічні характеристики тепловізорів від різних виробників можуть відрізнятися, для подальшого впровадження запропонованої моделі системи моніторингу необхідно виконати порівняльний аналіз різних термографічних пристроїв з тим, щоб визначити найбільш ефективні інструменти для суднових умов використання. І нижче цього Павло Носов пише: зауваження не зменшують наукову цінність роботи і важливість отриманих автором результатів, а також не впливають на її загальну високу оцінку. І теж також він вважає, що представлена робота є завершеним науковим дослідженням, що виконано автором самостійно на належному науковому рівні. І отримані роботи результати характеризуються новизною, обґрунтованістю та достовірністю. І дисертаційна робота відповідає паспорту спеціальністю 271 «Морський та внутрішній водний транспорт», зав кафедри інноваційних технологій та технічних засобів судноводіння Носов. Будь ласка, хотілося б, щоб шановний здобувач Владислав Валентинович відповів на зауваження. Так, я дуже дякую також за ці зауваження. Зокрема, озвучені зауваження вже частково обговорювалися, і в деякому сенсі вони мають, як я зрозумів, рекомендаційний характер. То я хотів відмітити, що я погоджуюся з думкою, що для проведення детальної оцінки точності результатів та вимірювань також необхідно виконувати врахування впливу навколишнього середовища. Зокрема, дана думка була відображена в тексті дисертації, і також відзначено, що в рамках даної роботи вона не була розгорнута, скажімо так, і потребує подальшого дослідження.
А також погоджуюсь з думкою, що необхідний порівняльний аналіз різних термографічних пристроїв для визначення найбільш ефективного в цьому контексті, зокрема від різних виробників та їх відповідного різного програмного забезпечення в умовах суднових, в суднових умовах використання. У мене все. Дякую ще раз за зауваження. Спасибі, Владиславу Валентиновичу. Є ще бажаючі виступити? Немає? Немає. Тоді всім дякуємо та наголошую, що таким чином захист дисертації Конана Владислава Валентиновича за темою удосконалення процесу моніторингу стану контейнерних вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень мав характер відкритої дискусії, в якій взяли усі члени радової, разової спеціалізованої вченої ради, а також присутні. Пропоную завершити обговорення. Чи є інші пропозиції? Коли інших пропозицій немає, то пропоную з вашого дозволу приступити до голосування. Відповідно до порядку присудження ступенів доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 12 січня 2022 року номер 44, ми проводимо відкрите голосування. Шановні члени спеціалізованої ради, хто за присудження Конану Владиславу Валентиновичу ступеня доктора філософії за спеціальністю 271 морський та внутрішній водний транспорт, галузь знань 27 транспорт. Відкрите голосування, ну, мабуть, підйомом рук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто проти? Немає. Ну, утримався, немає. Тоді оголошуємо результат нашого голосування, який завдяки відкритості є прозорим і зрозумілим присутнім. На засіданні разової спеціалізованої вченої ради у Національному університеті Одеська морська академія щодо захисту дисертації Конана Владислава Валентиновича за темою удосконалення процесу моніторингу стану контейнерних вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень, яка була подана на здобуття ступеня доктора філософії за спеціальністю 271 морський та внутрішній водний транспорт, галузь знань 27 транспорт, були присутні всі 5 членів ради. За присудження Конану Владиславу Валентиновичу ступеня доктора філософії було подано 5 голосів. Проти немає, утрималось немає. Шановні члени ради, шановні присутні, пропоную привітати доктора філософії Конана Владислава Валентиновича. Вітаємо. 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 Дуже дякую. Вітаємо. Дуже дякую. Вітаю. Дякую. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради, перед початком засідання вам було надано проєкт рішення ради щодо присудження ступеня доктора філософії Конана Владислава Валентиновича. Будь ласка, у кого є пропозиції, зауваження чи рекомендації за змістом проєкту? Ні, не маємо. Проєкт. Немає ні у кого? У мене немає зауважень, я погоджуюсь. Тоді я пропоную затвердити рішення. А, є. Ігор Михайлович, є зауваження. Там вказана моя посада. Я наразі не завідувач кафедри, а професор кафедри. Спасибі, щас. Олександр Дмитрійович.
доктор теоретичних наук, доцент, професор. Кафедра теж найменування, так? Да? Так, така сама кафедра, але в мене і професор кафедри безпеки морського судноплавства, так? Угу, так. Що, вносимо зміну, зараз вона буде внесена. І тоді пішлем. Нема інших зауважень? Нема інших зауважень? Хто за? Коротенька форма, там нема що зауважувати. Там вже коротенька форма для докторів філософії. Там тільки технічні помітки можуть бути, нічого іншого. Ну, ми маємо, Олексій Леонідович, маємо право вже голосувати. Так, так, так. За рішення все. Це технічна така, да, помилка. А ви, як член спеціалізованої ради, да, ви все. Хорошо, я пропоную затвердити рішення разової спеціалізованої вченої ради. Хто за рішення? Будь ласка. П'ятеро. Всі члени ради. Проти. Проти. Немає. Ну, отримався, немає. Дякую. Рішення разової спеціалізованої вченої ради прийнято. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради та присутні, відповідно до результатів голосування оголошую наступне. Разова спеціалізована вченна рада у Національному університеті Одеська морська академія після розгляду, обговорення та проведення наукової дискусії, яка пройшла у відкритому форматі з залученням всіх бажаючих щодо дисертації Конана Владислава Валентиновича за темою «Удосконалення процесу моніторингу стану контейнерних вантажів для забезпечення безпеки морських перевезень», прийняла рішення присвоїти Конану Владиславу Валентиновичу ступінь доктора філософії за спеціальністю 271 морський та внутрішній водний транспорт, галузь знань 27 транспорт. Шановні члени разової спеціалізованої вченої ради, шановні присутствую, у кого є зауваження до захисту дисертації? Зауважень немає. Вважаю засідання завершеним. Дякую за увагу та за участь у роботі разової спеціалізованої вченої ради. Дякую ще раз.